Такі ознайомчі виїзди депутатського корпусу стали вже традиційними. Нещодавно депутати міської ради вивчали роботу спортивних об'єктів нашого міста. Першою зупинкою була дитячо-юнацька спортивна школа. Депутатів зустрів директор спортивної школи Анатолій Довгалюк. Він надав загальну інформацію про ДЕЮ США. На сьогодні в спортивному комплексі виховується 527 учнів, працює 4 відділення – волейболу, баскетболу, футболу і відділення легкої атлетики. Також ознайомив з матеріально-технічною базою школи та з системою роботи. В ході зустрічі були обговорені і проблемні питання, зокрема, про недостатню кількість ставок, відсутність роздягальні та душової кімнати, а також про бажання відкрити ще одне відділення в спортивній школі. Депутати оглянули і футбольне поле, яке діє при спортивному комплексі. Було відзначено, що тут не вистачає глядацьких трибун, адже даний майданчик інтенсивно використовується. Цього дня депутати ознайомилися із роботою спортивного клубу «Юність». Умови тут більш-менш нормальні. Діти з задоволенням ходять до клубу, безкоштовно займаються, грають в розвивальні та настільні ігри тощо. В гіршому стані знаходиться клуб «Сузір'я», що на Мирному. Він потребує капітального ремонту. Санвузол тут взагалі відсутні, але дітей дуже багато. Підлітковий клуб по вулиці Каштанова потребує у першу чергу капітального ремонту. На наступний рік ми будемо розглядати питання щодо включення даного клубу в план капітального ремонту. Тому що із 8 два клуби, на яких не проведено капітальний ремонт, це якраз є і спортивний клуб по вулиці Каштанова. Останньою зупинкою був стадіон «Спартак». Депутати ознайомилися з його роботою. Основне, що потребує сьогодні комплекс, та це бігову доріжку. Проблеми щодо бігових доріжок, інші, скажімо так, питання, які стосуються функціонування самого стадіону «Спартак», керівництво бюджетної установи доводить до відома депутатського корпусу. І я думаю, що це піде лише на користь, в першу чергу, громади, тому що депутатський корпус буде обізнаний з проблематикою, яка існує в цій галузі. Вивчення та знання об'єктів різних галузей міста в роботі депутатського корпусу є необхідним. Адже коли потрібно буде приймати важливі рішення, інформацію, яку отримують депутати під час таких ознайомчих поїздок у вивченні інфраструктури міста, стане дуже у нагоді.